Правоохоронними органами дану людину було затримано, і слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту даної людини. Тобто на протязі 2 місяців дана особа не вправі відлучатися з місця постійного проживання за адресою, яка вказана в ухвалі суду. Крім того, даний чоловік зобов'язаний буде на першу вимогу слідчого прокурора суду з'являтися, також не відлучатися без дозволу з місця проживання, а також зобов'язаний буде здати свій закордонний паспорт на зберігання слідчого. Крім того, буде зобов'язаний не спілкуватися зі свідками, які проходять по справі.